Радіо НВ. Година спілкування на Радіо НВ. Телефонне право. Вітаю, мене звуть Борислав Береза, я сьогодні в ефірі Радіо НВ. Про що хочете поговорити? Про багато речей, але будемо розмовляти сьогодні про, мабуть, найяскравішого ньюсмейкера, міністра енергетики України, пана Оржеля. Пан Оржель зробив декілька заяв, які збентежили не тільки професійне середовище, але й взагалі українське суспільство. Питання прямих поставок України російського газу пов'язане з компенсацією боргів «Газпрому» за підсумками спорів з «Нафтогазом» в Стокгольмському арбітражу. Про це міністр енергетики Олексій Оржель сказав на брифінгу. Він сказав, що російська сторона хоче пакетні домовленості, які передбачають не тільки обсяги транспортування і транзитний договір, а також питання про постачання в саму Україну. Окрім того, пан Оржель повідомив, що там будуть змінені керівництво «Нафтогазу України», «Укренерго України». В мене з'являється відчуття, що пан Оржель не тільки ньюсмейкер, а взагалі не завжди розуміє, що він робить. Я хочу пояснити. Зараз будуть проходити перемовини про постачання російського газу, про отримання боргів Росії, які вона повинна нам компенсувати згідно рішення Стокгольмського арбітражу. І тут з'являється інформація від пана Оржеля, що ми будемо змінювати. Звільняти пана Коболєва, пана Вітренка, пана Ковальчука. Ну, дійсно, навіщо вони нам? Вони ж не домовляться з Росією, а пан Оржель може домовитись. Більше того, на тому тижні пан Оржель сказав, що він вже там займається якимись прямими перемовинами. Тут же відреагував прем'єр-міністр Гончарук, сказав, це неправда, ніяких прямих перемовин. Наступний день з'являється інформація на офіційному російському сайті їхнього Кабміну, про те, що да, перемовини відбуваються. В мене запитання, хто кому бреше? Пан Оржель бреше міністру, прем'єр-міністру. Прем'єр-міністр бреше нам. Чи всі вони брешуть українцям? Поки що не зрозуміло, для мене це загадка. Але з'ясувати цю загадку, мабуть, дуже важко буде, тому що кожен з них буде зараз відмовлятися, що він щось казав чи не казав. Але все є в інтернеті, вся інформація викладена. Більше того, це офіційна позиція. І от з'являється нова інформація, що зараз будуть збивати керівництво «Нафтогазу» і керівництво «Укренерго». Це для міжнародних партнерів такий сигнал про те, що керівництво України не довіряє цим людям. Дуже цікава історія. Хто ж такий пан Оржель? Мені стало цікаво. Я подивився в інтернеті. Пан Оржель – дуже така цікава особа. По-перше, хочу сказати, що він дуже давно залучений в питання енергетики. Це людина не нова. Більше того, ця людина працювала з 2006 по 2014 рік на різних посадах в національному регуляторі сфери енергетики. І потім стала міністром енергетики України. Хочу сказати, що спочатку розглядався на цю позицію пан Ковальчук. Тут може бути все, що завгодно, від ревнощі до чогось іншого, але от зараз ми бачимо, як це виходить. А ще кажуть, що пан Оржель має безпосереднє відношення, ну такі злі проінформовані язики, кажуть, що мають відношення до тих самих відомих зелених тарифів, які отримав брати Клюєви. От дуже цікаво це з'ясувати, це така якась версія. І останнє. Те, що зараз відбувається, ну от я поки бачу намагання здати взагалі весь енергоринок під росіян. Чому я хочу пояснити? Тому що Коболєв з Вітренко виграють суди. Ковальчук зацікавлений в тому, щоб в Україні використовувалась внутрішню енергетику, а не зовнішню з Росії. А пан Оржель, мабуть, хоче щось іншого. Більше того, він за прямі перемовини. Хочу нагадати, що зараз згідно рішень і Верховної Ради, і всього іншого, в нас проходить такий процес анбандлінгу. Це розкрупнення підприємств, наприклад, і зараз відокремлення оператора ГТС України. І на чому наполягають люди, щоб постачальник напрямки заключав договори і поставляв. Уявляєте собі, «Газпром» буде вирішувати, поставляти чи не поставляти газ. У нас же монополіст, ми ж це знаємо, всі відомо.
якщо ми відмовляємося, я працюю виключно з «Газпромом», що він буде вирішувати, кому поставляти, кому ні. І фактично тоді він отримує контроль над всіма галузями в Україні. Якщо пан Оржель, в якого немає жодного професійного заступника, сам не розуміє це, я буду здивований. Мабуть, все ж таки розуміє. Тоді дуже цікаво, навіщо він це робить. І от в мене запитання до вас. Чи варто погоджуватись на прямі поставки газу з Росії на наших умовах? Чи потрібно забути про існування такого постачальника, як РФ, і продовжувати закуповувати газ на західному кордоні? Або чи потрібно погодитись на будь-які умови Росії і отримувати далі газ і підсадити знову Україну на газову голку? От такі варіанти. Ну, як ви вважаєте? Якщо у вас є позиція, що ви думаєте взагалі про пана Оржеля, про те, що він зараз заявляє, про те, що відбувається, про те, що він каже одне, прем'єр-міністр каже інше, і потім з'ясовується, що хтось з них бреше. І після того дискредитація керівництва України в очах громадян, ну, майже 100%. Тому що, ну, кому ж тоді вірити? Кожен з них не може зрозуміти, що він робить. Отже, запитання. Що це? Боротьба за найкращі умови для України? Боротьба за те, щоб наповнити собі кишені якихось можновладців? Або це некомпетентність людей, які зараз керують енергетикою України на посаді міністра? Чи більше, чи вище? Ну, хто ж його туди ж поставив? Отож, якщо у вас є позиція по цьому, телефонуйте 044-237-0353. Або пишіть у Viber 067-670-2057. І поговоримо. Алло, вітаю. Хто ви, звідки? Все. Питання закінчилось. Гаразд. Наступне. Алло? Алло, вітаю. Хто ви, звідки? Доброго дня. Вітаю. Відійдіть, будь ласка, від радіоприймача. Так, дякую, вибачте. Мене звати Анна, місто Київ. Ну, варіантів ви даєте безліч, але, звісно, неприпустимо, мені здається, відновлювати покупку газу, і потрібно відновлювати повагу до себе. Мені здається, за останні роки ми лише, ну, принаймні, яка частина нашої нації зрозуміла, як поважати себе, як не прогинатися, не піддаватися, як тримати своє обличчя. А щодо компетенцій, то, ну, мені здається, тут іде просто реванш, да, як зараз ми часто говоримо, і дійсно йдуть такі поступки не на один кілометр назад, а йдуть просто по всім фронтам поступки такі, що дійсно я вже починаю вірити, що Росія забере своє військо зі Сходу, і ми залишимося таким ковпаком, як були багато років до цього. Пані Анна, дивіться, ну от ви кажете, що Росія забере, а я вважаю інше. Я дивлюсь на те, що відбувається, в мене з'являється враження, що пан Оржель намагається взяти контроль над всіма енергоструктурами України. Для чого це йому персонально? Ну, скажімо так, я не дуже вірю, що він альтруїст. От кажу відверто, не вірю, дивлячись, як він працює. Більше того, після того, що він намагається домовлятися з росіянами, а росіяни, як відомо мені, дуже часто, я працював в ПАРЕ, я бачив, як вони працюють, вони завжди мотивують людей до співпраці. Я нічого не хочу заявляти, але я бачив, як росіяни возили президента ПАРЕ Педро Аграмунта, катали його, вигулювали, робили все, що завгодно йому, а для того, щоб отримати те, що їм цікаво. Я впевнений, що вони так працюють зі всіма можновладцями. Більше того, тільки завдяки тому, що в нас були інтереси захищати Україну, нам давалося їх зламати. Зараз я бачу інше. Зараз я бачу, як людина каже, що ні-ні-ні, потрібні прямі перемовини. В мене запитання, що переслідує пан Оржель? Або він некомпетентний, або він все розуміє і робить в інтересах не України. Чи, може, я щось не розумію? Я думаю, що це другий варіант, тому що от ваша тема сьогодні мене просто в такий емоційний дисбаланс вела. Скажу вам чесно, от в некомпетентність я не вірю. Я думаю, що це чіткий сценарій, які там в ньому зацікавленості і що він з цього отримає, чесно, мене навіть менш це цікавить. Мене дуже вражає те, що одна людина може робити такі діяльності для країни. От це дякую. Реально болить. Дякую, почув вас. Дякую. Алло? Алло? Вітаю, хто ви, звідки?
Алло, доброго дня, це Людмила, Чернівці. Вітаю вас, пані Людмила. Що ви скажете? Ви знаєте, в мене також враження, що це все робиться, знаючи, що буде, чудово розуміючи сценарії, які будуть розгортатися, прекрасно розуміючи, що собою являє Росія, тому що треба бути, я не знаю, ким, щоб цього не розуміти. Тому в мене, ну, мені чесно страшно, що зараз робиться в енергетичній сфері. І навіть важко собі уявити, що може бути далі, якщо цей процес якимось чином не зупинити. І я не знаю, де наша опозиція в цій Верховній Раді, чому нічого не робиться для того, щоб це зупинити. Дивіться, я можу сказати, що буде далі. От сьогодні вони зняли голову Енергоатому України пана Дашковського. У мене до пана Дашковського теж є велика кількість запитань, але питання в іншому. Вони зняли не Дашковського і нікого не призначили. А мене стало вже відомо, що вони провели перемовини і були співбесіди з декількома людьми. Всі відмовляються, розуміючи, яка відповідальність, а ще й в опалювальний сезон, і люди відмовляються. І що я бачу зараз? В нас Енергоатом зараз без голови. Такого я ще не пам'ятаю взагалі в Україні. Як можна було знімати людину з посади, не підготувавши йому заміну? От поясніть мені це. Це жахливо, це не піддається жодному поясненню. Маючи стільки атомних електростанцій, стільки об'єктів підвищеної небезпеки, скажімо так, маючи настільки енергозалежну економіку і розуміючи, до чого можуть призвести отакі от кроки недальновидні, тут навіть людині, не спеціалісту, це все зрозуміло. Тому мені дуже складно зрозуміти оці кроки нашої влади. Я пересічний українець, яка просто переймається долею України, станом справ в нашій країні, станом справ в економіці і кожної людини, зокрема, тому що залежить доля кожного з нас від того, що робиться в державі. Я шокована. Дякую, почули. Ну, дивіться, люди шоковані. Давайте почитаю, що нам пишуть у Viber. Так. Я вважаю, що потрібно закуповувати газ тільки на заході. Так, в короткостроковій перспективі це дорожче, але в довгостроковій ми виграємо. Інакше, купуючи навіть всього 15 чи 20% в Росії, ми ставимо під загрозу своє існування. Олексій, Київ. Я погоджуюсь з паном Олексієм. Більше того, я можу сказати, що Росія буде нам давати дуже дешевий газ, аби ми знов підсіли на голку. І навіть не казати, щоб ми повертали гроші. Але коли борги накопляться, з нами будуть вести себе так, як з Білоруссю, яку намагаються зараз, з якою намагаються зараз зробити новий федеральний округ. Газ Росії не варто купувати навіть по $10. Потрібно себе поважати. Якщо не поважати себе, то ще інше тебе теж не поважатиме. Пише пан Андрій. Віктор, пан, ніякому разі це не є некомпетентність. Це типовий реванш, спроба повернути Україну в стойло совка. Пане Валерій. Нова влада постійно робить кроки, поступки в сторону Росії, і землю хочуть продати. Ну, землю не треба змішувати з цим взагалі, це інше питання. Василь, доброго дня, мене звуть Василь, я із файного міста Тернопіль, є постійно вашим слухачем, тільки що підключився до вашої розмови. Раз ви задали таку тему, пане ведучий, скажіть, будь ласка, чи насправді ж розжатиме електроенергії і взагалі всі енергоносії? Дякую. Ну, да, з нового року будуть. Вже я можу сказати, що... Більше того, це вже відомо і ні для кого не є секретом. І всі експерти про це вже повідомили. Ми, у нас заходить на новий рівень, а у нас енергоринок з'являється, газовий ринок з 1 січня, і будуть дорожати газ, тому що, ну, дійсно це зрозуміло поки що. Може, коли щось зміниться. Рибачук сказав, що РФ завжди мотивувала нашу власть $2 мільярдами, взятка за енергонезалежність України. Це пише пана Світлана Резенкова. Пане Світлана, я скажу так, пан Рибачук може має рацію, може не має рацію, але питання в тому, що нам же треба якось жити далі. І жити не під ковпаком Росії, не з зашморгом на шиї. А поки я не бачу бажання від нашого керівництва щось змінювати. Алло, вітаю, хто ви звідки? Алло, здравствуйте, Валера, Днепр. Я хочу попытаться перейти от политической части этого вопроса к технической. Министр об энергетике, скорее всего, это его версия, чтобы сохранить газотранспортную систему как непосредственно, ну, будем говорить так, трубу. У нас есть два варианта. Один вариант мы не берем на Западе, не берем в России, берем на Западе и требуем транзит. И второй вариант мы берем в России и то же самое требуем транзит. То есть в данном случае... Я обращаюсь, более... у меня запитание вас, я обращаюсь. А какие отношения министр энергетики має до тих рішень? Є, ну, пан Андрій Коболєв. Почекайте. Є пан Андрій Коболєв, який займається цим питанням. Більше того,
Це його повноваження. Ну давайте зробимо інакше. Давайте так, коли у вас буде боліти зуби, ви будете йти до слісаря. І хай він займається вашими зубами. Ну це буде нормально. Він же те, що там сверлі, пилі. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Кожен повинен займатися своєю справою. І в мене тоді запитання. То може тоді йому не треба коментувати те, що і не брехати, кажучи, що це робиться в інтересах країни? Хай каже, так як є. Більше того, хто напередку перемовин фактично дискредитує керівництво «Нафтогазу»? Пан Оржик, це другий вопрос. Это второй вопрос. Вопрос не надо было поднимать перед 9 декабря. Но вопрос о сохранности непосредственно трубы, которая тянется через всю Украину, этот вопрос не относится не только к господину Коболю, это относится и ко мне, потому что Днепропетровск отапливается с этой трубы. Все, я розумію вас, ми всі отоплюємо, ми всі отримуємо, да, ми всі отримуємо опалення з труби, але я хочу, щоб ви зрозуміли головне. Ми повинні займатися ще інтересами України, а не тільки своїми персональними. Дякую. А ми про це поговоримо через декілька хвилин. Телефонне право на радіо НВ. Вітаю, це Борислав Береза. Я в ефірі радіо НВ. І ми говоримо про те, що відбувається з енергоринком України. Що взагалі відбувається з тим, що пан Оржель, міністр енергетики України, робить заяву про те, що він проводить прямі перемовини з Росією, він за те, потім міністр каже, що ніяких, прем'єр-міністр каже, що ніяких перемовин немає, ми хочемо зрозуміти, хто бреше. Окрім того, ми хочемо зрозуміти всі, що взагалі відбувається, коли міністр енергетики, в якого немає жодного профільного зама, хоче звільнити голову «Нафтогазу України», голову «Укренерго України», вже звільнив голову «Енергоатома». І в мене з'являється єдине запитання, а взагалі, що він робить? Тому що поки він призначить нікого не може. Тобто, ну, я хочу, в мене таке відчуття, що він не розуміє. От він зараз заявив, ми хочемо їх звільнити. Без наглядової ради він нічого не може зробити. Тому, ну, бажання взяти під контроль і поставити свого, щоб контролювати, і, мабуть, знов, щоб з'явилися такі, знаєте, контроль потоків, іншого відчуття в мене немає. Гаразд, давайте поговоримо про це і про взагалі про те, що треба саджати Україну, як ви вважаєте, знов на газову голку, на якій вона сиділа стільки років. Російську газову голку. Алло, вітаю, хто ви звідки? Алло, Василь Чернівці, доброго вечора. Як вас звуть? Василь Чернівці. Вітаю вас, пане Василь, слухаю вас. Да, ну тут, в принципі, я думаю, що, що це все робиться спеціально, оскільки було пряме спілкування з, я прізвище не буду назвати, але Руслан, одна із правих рук президента, і було запропоновано декілька речей, на які взагалі не було надано відгуків. І одна із них – це незалежність від енергоресурсів сільської місцевості України. Це нікого не цікавить в настоящий момент, просто нікого. Тому відповідь тут, я думаю, одна. Ага. Дякую. Дякую вам. Ну, бачите, я розумію це, дозвонюю, що не розуміють. Всі розуміють. Пан Оржель вважає, що всі дурні, чи що? Я не можу це зрозуміти. Алло, вітаю, хто ви звідки? Харківська область, город Куп'янськ, Володимир. Слухаю вас, пане Володимир. Да, ситуація така, крім газу, а уголь-то російський возять. Я могу сказать конкретно где. Это Харьковская область, Дворичанский район, станция Тополи. Вот эти удобрения с России. Возникает вопрос. Или вы прекращает Украина всю торговлю со страной-агрессором, или с ней надо делать выборочно. Значит, углем, удобрениями торговать можно, а газом нет? Возникают вопросы. Да. Во-вторых, вот отношения купинских железнодорожников, которые вот возят российские товары по железной дороге, два раза пытались перекрыть эту дорогу, чтобы не возили российские грузы. Купинские железнодорожники, да, с оружием в руках, встали и сказали, нет, Россия наш партнер, и мы ее не отпустим. А это как называется? Они сепаратисты или нет? Вони люди, які ставлять свої інтереси персональні, свої гроші більше і вище, ніж інтереси держави. Я вам більше скажу. Знаєте, я вважаю, що країна, яка в тебе анексувала частину території, яка вбиває твоїх громадян, яка взагалі робить те, що робить зараз Росія, веде гібридну війну проти країни моєї, це не та країна, яка є партнером.
Більше того, за ті останні 5 років треба було вже переорієнтуватися на нові ринки. Є Америка, є Африка, Азія, є інші країни, є Європа. Якщо треба або підіймати якість свого товару і співпрацювати з Європою, або залишати той самий товар, або співпрацювати з країнами, де менш якісний товар потрібен. Тому, якщо ви мене запитуєте, я вам відповідаю. Але питання зараз в іншому. Почекайте, питання зараз в іншому. От ви як вважаєте? От ви людина, я розумію, вже доросла, да, з досвідом. Скажіть, будь ласка, чи треба нам погоджуватись на російські умови і брати дешевий російський газ, але, там, наприклад, віддати їм, забути про виграш у Стокгольмському арбітражі? От як ви вважаєте, так чи ні? При тому, що возять і угледобрення, я вважаю, да. Що да? Треба погодуватись і забути про виграші в Стокгольмському арбітражі. Так я розумію? Ну, звісно. Ну, тому що возять, це ж другі товари. Я задав вам запитання. Вугль, гаразд, тоді давайте робимо так. Сину, я зрозумів. В мене ще одне тоді запитання. Дивіться. Якщо ви вирощуєте картоплю, ви вирощуєте картоплю? Да. Да. У вас є колорадський жук? Ну, є. Да. Ну, ви його травите? Травите. А можете ж не травити? Ну, так не травіть. Навіщо ви його травите? Він все одно ж з'явиться. Але ж ви ще робите для чогось. І деяку частину свого врожаю ви рятуєте. Те ж саме і тут має відношення. Якщо ви хочете врятувати країну, то треба все ж таки десь починати відмовлятися від пропозицій ворога. Особливо таких, які не є приємними, є неприйнятними і є взагалі ганебними для країни. Все. Читаю, да. Ну, а чому от Зміївський отець нічого, ніяких пропозицій о том, що вона без російського вугля не може? А це брехня, Це вони не хочуть переорієнтувати її і перейти на інші системи. От все. Це бажання володарів цієї ТЕЦ не вкладати гроші. І вони знов прикривають свої фінансові інтереси, а якоюсь балакчню. Зрозумійте, поки будете брехню з них приймати, що це, мабуть, правда, ну, тоді так це буде залишатися. А якщо ви будете казати, хлопці, а чого ви не хочете, щоб ваша ТЕЦ була на іншій системі стояла? Чого ви на російському вугіллі? Змінюйте систему взагалі. Більше того, от ми намагаємось зараз перейти з російських твелів на іноземні, на американські. І це теж треба робити. Тому що з будь-якої залежності треба злазити. Отак от. Раз, наступна людина. Алло, вітаю. Хто ви, звідки? Добрий день. Вітаю вас. Сергій, Житомир. Значить, ну, враховуючи історію газових стосунків з Росією, коли Росія двічі серед зими, там під Новий рік, припиняла поставки газу і ставила Україну на коліна, і кожного разу Україна отримувала більш високу ціну, то, значить, я вважаю, що пан Оржель, він або, то як казав Дубінський про Мілованова, або він ідіот, чи дебіл, чи ворог. Я вважаю, що він ворог. І плювала Росія на контракти, був же контракт $50 і на ряд років. А вона не розірвала, просто припинила поставки газу, і тоді отримали 95. От, а тільки одна поправочка, пане Борислав. От пам'ятаєте, може, коли про балогу керівника адміністрації президента Ющенка говорили, що оце балога, це сірий кардинал, це поганий, а Ющенко хороший. Поки Ющенко не сказав, балога це я. Тому, я думаю, Зеленський може сказати, що Оржель це я. За всім цим вуха Оржеля. Знаєте, я вам хочу сказати, я вище ще перебуваю вас, я хочу вам сказати. Я сьогодні спілкувався з людиною, яка працює в офісі президента. Вона каже, те, що там відбувається, це неймовірний срач, відверто. Тому що зараз президент свариться з прем'єром, прем'єр з Оржелем, тому що вони, мабуть, взагалі не координують свої заяви і дії. Ну, це дійсно відбувається. Тому хочу сказати, не все так лінейно, як вам здається. Ну, можливо, але дозвольте. Ну, одне слово. Да, ви чули сьогодні повідомлення про те, що Голландія, ну, Нідерланди, вимагають від Росії видачі цемаха. Поки що не чув. Вибачте, поки що не чув. От було таке повідомлення. Але це інше питання. Вибачаюсь, але це інше запитання. Я зрозумію. Алло?
Алло, вітаю. Хто ви звідки? Добре, Віктор Бердищик. Взагалі-то я слышав требування Голландії. Було таке, депутат. Я розумію. Далі. А по питанню, поки я підняв, скажіть, будь ласка, що ви скажете? А по поводу що? Якщо в Росії покупати через не з Росії газ, а із Європи, то Газпром получає прибилі в два рази менше приблизно. Поэтому мы тогда теж непогано вызываем экономический кризис в России. Поэтому напрямую газ нельзя покупать. А вообще-то после 9 декабря у нас будет, конечно, сдано все. Будет новая Харьковская. Та почекайте, почекайте, подивимось. Ви знаєте, я скажу так. Колись Леонід Данилович Кучма написав книгу, до якої, мабуть, і немає відношення, бо писав інший колектив авторів, але він дав їй назву «Україна не Росія». Так я вам хочу сказати, не треба ховати Україну. Все буде гаразд. Нічого подібного. Повірте. Ідіть. Зараз при власній партії регіонів. Так, я вам хочу скажу. Я вибачаюся, я вам ще скажу. Дивіться. Коли мене запитують, що таке майдани, як я завжди пояснюю, майдан – це прояв реакції суспільства, яке бачить, що його позицію ігнорують. Це коли людей, які вважають, що держава для них важлива та європейські стандарти для них важливі, взагалі ігнорують. І якщо зараз буде здача інтересів держави, то через майдан або через будь-який інший варіант буде донесено керівництво держави, що вони роблять не те, що треба. І або керівництво держави чує, як в нас інколи буває, або ми далі знаємо, що відбувається. Тому я вважаю, що те, що може бути, це є запобіжником здачі інтересів України. Я вважаю, що люди розуміють, до чого може все це привести. Но з 1 января знімають неприкосновенність депутатів. І що? Ну, знімуть. Я вважаю, що це дурня. Це всі президенти добивались, починає з Кучми. Я вважаю, що це дурня. Я вам кажу відверто. Я вважаю, що це буде мати великий негатив для України. Ми скоро це побачимо. Но після цього не можна буде організувати Майдан. Та все можна. Депутати будуть прикосновені, всі будуть сидіти в тюрмі. Ще раз кажу. Як людина, яка була на обох майданах, я можу сказати, на першому ще були депутати на початку, а на другому на початку взагалі депутатів не було. Вони прибігли, дивилися, що відбувається, не могли зрозуміти. Як так відбувається? Щоб без керівництва люди організувалися. Тому що молодь сказала, долой пропара партії, а не ж малограмотні політики. О, і оце тому партії там. А от я пішов би за партією, розумієте? Бо я їй довіряю, якій я довіряю. Гаразд. А я вам треба, щоб не було знамен, не було партій. Почули, повертаємося до нашого питання. Гаразд, дякую вам. Я хочу почитати, що у нас нам пишуть. Немає нічого дорожчого, ніж дешевий російський газ. Пані Надія Пасюк. Сергій пише. Як можна покупати газ за що-либо у країни-агресора, яка напала на Україну? Як можна покупати у ворога? Владимир пише, звісно, що потрібно купувати газ напряму з Росії. Тільки дурний зараз не розуміє, що всі ці роки ми купуємо в Європі той самий російський газ, тільки за націнками, за транзит плюс реверс плюс відсотки, хоча в Європу і назад він йде тільки на папері та по телевізору. Ігор пише, ви розумієте, проблема в газі, проблема, хто стоїть у корму... А, ні, пропустили, видимо. Ви розумієте, проблема не в газі, проблема в тому, хто стоїть у кормушки. І людей дурять в Україні. Я 39 лет живу в Израиле, тут тоже нет газа, кроме последних 2 лет, что начали добывать. Израиль тоже покупает газ, но почему-то не помню, чтобы за все годы мы платили бы больше $50 за квартиру в 140 метров на 4 человек. Вот вам ответ. Цена на всем рынке одинаковая. Вспомните слова, ну и далее. Розумію. Марія, хочу вам сказати, що на своїй передачі ви для України нічого доброго не робите і занадто вже критикуєте цю владу. Розумієте, якщо владу тільки цьомкати та казати, яка вона гарнюсенька, то влада перетворюється на таку, як є в Росії, в Білорусі та в інших не надто демократичних країнах. Я залишаюсь критиком тої влади, яка була, те, яка є зараз, і буду критикувати завжди ту владу, яка не буде робити все, що може, і все, що потрібно для України. А цьомкати і бомкати владу, це я залишаю право фанатикам, які не помічають всі ганьби, яку будь-яка влада може робити чи робить. Олександр Заєць. Російський газ купувати можна напряму, за одної умови. А саме у випадку права власності контрольним пакетом акцій «Газпрому». Фантазувати можна, але ж треба жити реальністю. Пане Валерій пише, ні, ми маємо бути незалежними по енергоносіям від Росії, але цій владі я вже не вірю.
А Влад пише: всіх керівників старої влади треба звільнити. Вони всі злодії-корупціонери. Ніяке це не створіння нових потоків. Це нова влада спробує ставити на керівництво постійно чесних керівників. Дуже смішно. Я майже, ну, такий непоганий жарт. А про все інше поговоримо за декілька хвилин. Право на радіо НВ. Це Борислав Береза, я в ефірі Радіо НВ. І ми зараз хочемо закрити питання газу. На жаль, воно залишиться і далі актуальним, поки не отримаємо всі відповіді. Єдине, що я хочу сказати. Те, що робить зараз пан Оржель, це максимальний непрофесіоналізм і це намагання взяти під контроль всі галузі для того, щоб не тільки контролювати саме енергоринок, ні, це значно більше. Це для того, щоб впливати на процеси, які відбуваються в Україні. Тому що той, хто керує енергетикою, має відношення до всіх сегментів економіки. І це вже дуже потужний такий гравець на ринку. Мабуть, хтось себе бачить потенційним новим або прем'єром, або мільярдером. Подивимось. Сподіваюся, що це така незрозумілість зникне, і ми будемо розуміти, що відбувається. А зараз про що хочу поговорити? Поговорити хочу про Чорну п'ятницю, яка відбулася ще недавно. По-перше, Чорна п'ятниця – це той самий день, коли чекають у всьому світі шопоголіки для того, щоб щось купити. Максимальні знижки у всіх мережах. І от як це відбувалося в Сполучених Штатах Америки і в Україні. Цього року розпродажі на Чорну п'ятницю досягли нової максимуму. Американці витратили 7,4 мільярди доларів на купівлю товарів через інтернет. Дані компанії Adobe Analytics. Це на 1,2 мільярди більше, ніж минулого року. При цьому аналітики очікували суму 7,5 мільярдів, тобто десь там не дорахували 100 мільйонів. У нинішньому році середній чек склав 168 доларів, що є новим рекордом для найбільшого розпродажу року. Найпопулярнішими продуктами стали комп'ютерні ігри Frozen 2, LOL Surprise, Power Patrol, а також купували найбільш такі ігри, як FIFA 20, Madden 20, а серед електронних пристроїв консоль Nintendo Switch, ноутбуки Apple, навушники AirPods і телевізори Samsung. Зазначається, що цього року за допомогою смартфонів було придбано товарів на суму 2,9 мільярдів доларів. Україна. Тут, на жаль, все важко. У нас ніхто це не рахує. Розетка ще не подала свою інформацію, а банки теж не дуже, але від Приватбанк вже повідомив. За підсумками розпродажу Чорну п'ятницю 29 листопада 2019 року, через мережу торгових терміналів Приватбанку було сплачено близько 4,5 мільйонів покупок на суму 1,3 мільярди гривень. Про це повідомляє прес-служба банку. У банку зазначили, що обсяг сплачених картками покупок побив рекорд останніх років, перевищивши середньодобовий показник в 10 разів. І результат минулого року на 37%. Ну, такі немаленькі цифри. Ще один рекорд встановили користувачі, які скористалися покупкою в розстрочку. За добу за допомогою оплати частинами і митевої розстрочки клієнти банку купили товарів на 148 мільйонів гривень, що перевищує минулорічні показники на 29,4, на 30% майже. Ну, це дуже велике. Більшість користувачів оформили розстрочку в офлайн-магазинах на загальну суму 93 мільйони гривень, тоді як онлайн-клієнти банку купили в кредит товари на 55 мільйонів. Отож, в мене запитання. Ви використали цю Чорну п'ятницю для того, щоб зробити якісь покупки, перше. Друге, чи задоволені ви цінами, які в нас? І третє, чи порівнювали ви ціни, які там є в Європі, Америці і в Україні, де більше, де менше? І давайте будемо намагатися за хвилину вкладатися. Поїхали. Алло, вітаю. Хто ви, звідки? Добрий вечір. Київ, Тамара. Ну, хочу сказати, що у нас закінчується контракт на поставку газу, і це не його пані Тамара, або. Пані Тамара, ми вже закінчили тут цю тему, ми розмовляємо, зараз спілкуюся про Чорну п'ятницю. Ви закінчили, а я ні. Я далі говорю. Хочу дякую сказати... вам. Я розумію, що... Алло? Так. Я хочу, щоб нагадати, що якщо ви хочете нам зателефонувати, телефонуйте у студію 044-237-0353 або пишіть у Viber 067-670-2057. Алло, вітаю. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Олексій, Маріуполь.
Вітаю вас, пане Олексію. Я вам скажу, Чорна п'ятниця, Америка, Європа это і Україна это большая, очень большая разница, потому что у нас некоторые сети, многие, типа Фокстрот, Эпицентр, они за неделю поднимают цены, а потом типа сбрасывают и все. У меня товарищ ездил вчера, скуплялся, он очень, короче, получил, ну, процентов 10 взял больше, чем неделю назад. Хорошее, я имею в виду. Есть некоторые сети, конечно, что нормально. Я скуплялся тоже, ну, тряпки покупал. Так. Скажем так. И реально был в скидке. Ну, это не очень много, это так. Але ви використали можливість отримати зі знижкою Чорну п'ятницю, так я розумію? Да. Дякую. Алло, вітаю, хто ви, звідки? Алло. Да, вітаю вас. Меня зовут Дмитрий, я з города Харкова. Хочу сказати, що не взяли з Чорної п'ятниці, але жена захотіла длинний пуховик. Так. І ми його купили в Америці, скажімо, в Харкові. А що, у Харкові дорожче? Я вам розказую. Мы купили пуховик Tommy Hilfiger, знаете, такая фирма. Так, непогано. Нас обошлось за $150 плюс $8 доставка. А здесь такой пуховик стоит около 8 тысяч со скидкой. Угу. Это же за знижкой? Да, так вообще больше 10 он стоит. 10 минус, там, короче, 30%. Типа не пишет. 8 тысяч. 8, 200, ну, короче, меч. 8. Там $150, это, ну, грубо говоря, 4 тысячи. Даже меньше. А тут 8. Дякую. Почув вас. Доставка 2-5 бізнес-дней. Ну, то вам, не подобається Чорна п'ятниця, яка в Україні, так мені я розумію? Мені нравится она, шикарна, але це сплошной обман. Дуже жаль. Дякую вам. Я хочу почитати, що нам пишуть. Александр, у нас Чорна п'ятниця – це сплошной развод. По сравнению с США – це небо і земля. Александр Киев. Тарас. Добрий вечір, Україна, Чорна п'ятниця та Чорний лохтарат. Ну, я довірюсь, да, так, однотипні дуже. Алло, вітаю, хто ви, звідки? Алло, добрий вечір, мене звати Дмитрий, город Харків. Підписуюсь під цими словами, які були до мене насчет обману в Україні. В Чорну п'ятницю скуплявся на Алиэкспресс, тобто піднімав китайську економіку. Економія була около 70-80%, тобто некоторое время, там месяца 3-4, следили за товаром, ценой в Украине и на Алиэкспресс, ну, за определенным товаром. Угу. То есть в Украине она так, только растет. Разумею, да, разумею. Так, а там? Там, ну да, упала в Черную пятницу реально на 70-80%. Ну, а вы знаете, я обещаюсь. Электронные гаджеты. Да, я разумею. А вы знаете, что на Алиэкспресс, такая вот цікава история, 11-11 вони зробили там максимальные знижки, все еще. И знаете, вони поставили найбільший рекорд. Вони перший мільярд інкасували за 56 секунд. Да, я слышал, но мой товар, к сожалению, 11-11 не сыграл. Я розумію, але це дуже цікаво. Гаразд, у мене запитання інше. Скажіть, будь ласка, а от якщо ми кажемо, ну, взагалі, Чорна п'ятниця, ви щось намагалися купити, щоб щось вам подобалось, чи ні? В Україні? Да. Ну, да, намагався. І? Ну, мой товар, который я сейчас буду покупать, я завтра буду покупать товар, обогреватель стеновой, конвенционный. Он сейчас дешевле, чем Чорную п'ятницю. Так, даже таке буває. Дякую вам. Гаразд. Ну, дуже цікава історія, коли товар зараз дешевше, ніж Чорну п'ятницю. Вітаю вас. Хто ви, звідки? Добрий вечір. Ігор, Київ. Так. Получилось, що на Чорну п'ятницю, ну, я сам виробник взуття, ми робили реальні знижки 20%, і люди, ну, знають, що ми не піднімаємо ціни. Сам я нічого не купував, але якщо порівняти цю Чорну п'ятницю і минулу, я як виробник кажу, що в цьому році було в два рази гірше. Гірше чи більше? Гірше. Гірше по взуттю, тому що, ну, це може бути зв'язано з тим, що погода не сприяє, поки що немає снігу, і, ну, якби люди затримують цю покупку і думають, та потім купимо, коли сніг буде. От, а сам я нічого не купував. Просто принципіально. Гаразд. Почув, дякую вам. Да, дякую. Алло, вітаю, хто ви, звідки? Доброго дня, місто Києва. Так сталося, що ми випадково на Чорну п'ятницю купували додому телевізор,
Випадково телевізор купували? Це дуже непогано. Тобто ви таке йшли сьогодні. А чому нам не купити сьогодні новий телевізор? А чому я два не купити? А ні, два не хочу, один хочу. Окей. Коментую. Дитина розбила телевізор. От просто... Ой, але ж, ну ви ж не сильно сварили його, так? Ні, головне, що цілий. Все гаразд. Ну і купували телевізор, тож він нам обійшовся дешевше аж на 1000 гривень. Ну це смарт-телевізор, він ще потрібен не для телебачення, а для екрана. Окей, 1000 гривень. Щодо розпродажів і порівняння України і Америки, то останні, мабуть, уже 8 років я весь одяг дитячий купую лише в Америці. І якщо там не вистачає чорної п'ятниці в Україні, коли захочеш, можна замовити з Америки речі, це буде дешевше, просто 50% сходу, по новому курсу, по будь-якому, чи це взуття, чи це всі футболки, ну повністю в мене діти з ніг до голови одягнені з Штатів. Я погоджуюсь з вами. Я погоджуюсь з вами. Я можу погодитись. В мене маленька донька, 3 роки, і я знаю, що або я купую їй щось цікаве на Амазоні, або на Аліекспресі. І, наприклад, от ми купили УГІ, фірмові УГІ, за $16. Ну, це неймовірна ціна. Вірю. І це, я можу сказати, що, знаєте, я впевнений, що це, ну, це непогано, але я би хотів все ж таки, щоб в Україні такі були ціни, хоч би на Чорну п'ятницю. Хоч би на Чорну п'ятницю. Дико це України, і ми от я ще прокоментую якість речей зі Штатів. Ми от після дітей віддаємо там іншим діткам речі, і вони дивуються, як вони такі гарні, і вони їх ще декілька років носять, і це гарні на вигляд, там не витягнуті коліна, лікті і так далі. Тобто нас звають по полоні без чорної п'ятниці. Дякую, почув. Бачите, дуже цікаво. Я хочу сказати, що я от зараз намагаюся прочитати все, що нам пишуть у Viber, і це, ну, це жахіття. Чорна п'ятниця в нашій країні – це та ж ціна, яка була, і навіть іноді повищається, але при цьому рядом стоїть надпись «мінус 70-90». Подруга вирішила купити сумку в Чорну п'ятницю без знижки, її вартість 2380 гривень, а знижка в 45% вона коштувала 2280 гривень. І смайлики. Я розумію, знаєте, дуже неприємно, коли там, ну відверто дурять. Але... Це така наш сервіс. Але слухаю вас. Хто ви звідки? Олександр, Дніпр. Я теж склонен думати, що весь цей цирк по поводу Чорної п'ятниці іменно в Україні – це в більшій степені розвод. Уж извините, що такі, такими словами. Нежели це якась цивілізована скидка, да, цивілізована торговля. Це показує все. І ціни в Сполучених Штатах, і ціни в той же Європі. На некоторых магазинах, опять же, в той же Европе, кто бывал, кто ходил, тот знает, что там реально цена, которая в течение там всего, допустим, сезона, на подобные дни, она, ну, реально опускается на те проценты, которые заявляются. У нас же это куром на смех. Почему-то вдруг за 2-3 недели цена вырастает, потом падает. Падает, в смысле, как? До того... уровня, на котором она была там весь сезон до того, как. Дякую, почув. Развод. Дякую. Ну, знаєте, дуже не хочеться на такій ноті закінчувати наш ефір. От я бачив два повідомлення. Саша Жуков пише: скористався, заправив повний бак в авто. Знижка на літри була 5 гривень. Думаю, непогана пропозиція. Ну, хоч комусь у Чорну п'ятницю повезло. Сергій пише: купив декілька книжок в інтернеті, реально скинули ціну. Ну, от бачите, вдруге вже таке. А ні, далі все, закінчилося. От я дивлюся, що в нас... О, є ще одна, Олександр Запоріжжя пише. В п'ятницю скупився в 3 магазинах, небольших, скидки були реально настоящі, небольші, но приятно. А от в больших гіпермаркетах, розмовляю з продавцями о ціні, окружаючі просто сміялись. Що я хочу нам всім побажати? Дивіться, я хочу побажати, щоб все ж таки ми і мали можливість купувати те, що нам потрібно, а знижка, щоб була тим приємним бонусом, який би нас дійсно радував. Але... я хочу, щоб дійсно були знижки, а не їх імітація. Як і справжні реформи, а не їх імітація. Бо жити хочеться справжнім життям, а не імітацією. Дякую і до завтра. Партнер програми «Книжковий інтернет». Радіо НВ.